Четвертий пакет санкцій проти Росії підготували країни Європейського Союзу. Працюватимуть над тим, аби країну-агресорку виключили із провідних фінансових установ. Це і Світовий банк, і Міжнародний валютний фонд. За вторгнення в Україну федерацію мають позбавити статусу найбільшого сприяння на ринках ЄС. Тобто у Росії тут більше не буде жодних пільг та привілеїв. Євросоюз буде також тиснути на олігархів і еліти, наближені до Путіна. За санкції проти них візьмуться міністри з країн Великої Сімки. Також ЄС планує заборонити експорт до Євросоюзу будь-яких предметів розкоші. На спільній підсумковій прес-конференції після Версальського саміту виступили глави Єврокомісії та Європейської Ради, а також президент Франції Еммануель Макрон. Ми готові ухвалити нові санкції. Всі можливості вже готові. Але мета нашої дискусії – підготувати і нас самих до цих санкцій, які матимуть свої наслідки у найближчі тижні і місяці. Українці продемонстрували величезну мужність. Люди, які так мужньо обстоюють європейські цінності, безумовно є частиною родини європейських народів. Отже, поки йдеться жахлива війна, ми повинні добре подумати над тим, що буде після неї. Заявка щодо членства України в ЄС є виразом національного суверенітету, волі народу, права обирати свій власний шлях. Сьогодні ми відкрили Україні цей шлях до нас. Вона є частиною європейської родини. Ми спільно змогли запровадити безпрецедентні санкції проти Росії, які вже мають свій вплив і ефект. Ми спільно змогли надати потужну підтримку українцям, які мужньо воюють, фінансову підтримку, гуманітарну підтримку і, звісно, підтримку біженців. Також ми ухвалили безпрецедентні рішення, які показують наші наміри діяти у царині європейської безпеки і виділити на це додаткові 500 мільйонів євро. І більше про те, як реагує світ у 16-й день оборони України від російського вторгнення, нам готовий розповісти наш міжнародний оглядач Михайло Прудник. Він відстежує всі дипломатичні і геополітичні фронти. Отже, Михайло, розкажи, як це сьогодні? Ну, справді, четвертий пакет санкцій, який запроваджує Європейський Союз, до нього йшли досить довго, тому що ми знаємо, що більшість країн Європейського Союзу підтримують досить такі тісні економічні відносини з Росією і не хотіли б ці відносини втрачати. Те, що зараз намагається, по-перше, позбутися енергетичної залежності від Росії, і більшість країн готові, хоча й поступово, відмовлятися від російської нафти і газу, тому повне підтвердження. Далі позбавляють Росію із найбільших провідних фінансових установ, таких як Світовий банк і МВФ. Це також має надзвичайно сильно вплинути на економічну ситуацію в Росії, адже вони поступово позбавляються статусу провідного, одного з найбільшого статусу найбільшого сприяння на ринках ЄС. Тобто, фактично, російські товари, ну, вони одразу втрачають в ціні і одразу починають в рейтингу всі ці компанії позбуватися, падати в рейтингу і їхні акції знецінюватися. Тепер російські компанії не матимуть жодного пріоритету чи привілеїв, фактично мають змагатися з іншими конкурентами на рівних. І найбільший один із ударів, який може вдарити по економіці Росії, так це саме експорт до країни євро. Ми знаємо, що з 12 березня вже не можна буде ввозити євро, а також ввозити різні коштовності. І абсолютно таки, за таким самим кроком Європейського Союзу сьогодні почало діяти і Сполучені Штати. Вони, так само як і Європейський Союз, вони забороняють експорт доларів, продаж і постачання будь-яких банкнот, чи то зношених, чи не зношених, на територію Російської Федерації. Тобто, до чого ми приходимо? Що фактично нові долари, нові євро росіянам в Росію ніхто не зможе привезти. Ті долари, які в них наявні, вони зможуть вивезти, але обміняти їх, наприклад, якщо в них є на платіжних картках Visa чи MasterCard, вони також їх зняти готівкою також не зможуть, тому що ми знаємо, що
Visa та MasterCard припинили свою діяльність за територіями Росії. І фактично ось цей обіг, який залишається готівки іноземної, ну він рано чи пізно буде закінчуватися, адже так само, як і підприємцям, так само, як і пересічним громадянам, які захочуть виїжджати за межі Росії, а вони рано чи пізно зроблять це, вони будуть витрачати свою готівкову валюту, але поповнювати її не зможуть. Ось такий удар завдають по економіці. Дякую, Михайле. Будемо стежити і за подальшими твоїми включеннями, оскільки от тих самих зведень з дипломатичних фронтів, які тиснуть на Росію, хто як може, дуже і дуже важливі і зрештою надихають. Михайло Прудник, наш міжнародний оглядач, розповів нам про те, як світ сьогодні реагував на агресію Росії проти України.